Пані Валерія на Закарпаття разом з донькою приїхали з Луганщини. Рятуючи свої життя, знайшли перехисток на Ужгородщині, в Часлівецькому будинку культури. Розказує, чим багаті. Їжу нам надають, продукти харчування. Готуємо самі. Спимо тут. Тепло, дякуючи, що топлять. Душова є, з'явилася місяць тому. 24 вимушених переселенці живуть у Часлівецькому будинку культури середини липня. Спочатку їх дім був в тутешніх садочках. Як розпочалося навчання, людей попросили переїхати. Ми змушені були запустити ці садики у роботу, дітей розмістити. Переселили сюди всіх біженців у цей будинок культури. Значить, які умови були? Були елементарні умови. Кроваті, вода. Тепло, літо було, кондиціонери були, сільська рада і волонтерські всякі організації забезпечують їх продуктами, в тому числі через сільраду, що йдуть і волонтерів продукти. Їх забезпечують продуктами харчування, надали мінімальні умови для того, аби нові жильці змогли облаштувати собі дім. Працюють з тутешніми психологи-волонтери. Ми займаємося такою гуманітарним таким проектом, який націлений на зниження напруження серед населення, на стабілізацію емоційного стану. Проводимо групові заняття з дітками, з дорослими, індивідуальні психологічні консультації. Дмитро із Харківщини. Хлопець наразі без роботи, тому його завдання тут займатися із дітьми. Хлопець каже, умови прожиття його задовільняють. Тут близько 5 місяців, якщо не більше. Просто ми жили до цього в іншому селі, у дитячому садку. Виїхали, було чоловік, людей 12. Умови стали краще. Таких нема, суттєвих недоліків. Та погоджуюся з хлопцем далеко не всі. Які умови не дозволяють существувати чоловіку з тої гідності, яка для нього треба для того, щоб він відчував себе людиною. Зауваження до умов проживання мають і представники Держпродспоживслужби. Вони систематично перевіряють умови життя ВПО. У цьому прихистку вже були. Заклади, де проживають внутрішні переміщені особи, повинні бути забезпечені питною водою. Тобто тут вода поступає з Мінайського водозабору, тобто вона централізована, відповідає вимогам законодавства. Тобто повинна бути встановлена душова кабіна, вона є. Тобто душова кабіна встановлюється із розрахунку одна душова кабіна на кабіна на 50 мешканців. Повинні бути умови для прання одягу. Є задимленість. Будемо писати припис голові ОТГ, щоб вони усунули це порушення. Повторну перевірку цього закладу проведуть орієнтовно через тиждень. Сподіваються, що недоліки буде виправлено. Самі ж переселенці щиро вірять, що вже ближчим часом відсвяткують перемогу України і знову повернуться до своїх рідних домівок.